На жаль, день у день Миколаїв, зокрема, потерпає від ударів таких нетипових снарядів, які вони зараз використовують на зенітно-ракетних системах С-300. Ці снаряди розраховані на ураження повітряних цілей, тому що система протиповітряна, але вони мають здатність не тільки влучати в наземні об'єкти, а й розриватися в повітрі і несуть собі підвищену уражену дію, оскільки нашпиговані такими металевими частинами, які при великій швидкості, при розриві наносять максимальне ураження на дуже великій площі. Великий діаметр захоплюють собою. Так, сьогодні вночі Миколаївщина знов була обстріляна, і, зокрема, сам Миколаїв, його передмістя. Влучено, я знаю, і в автосалон, і в майданчик для продажу сільськогосподарської техніки. Зверну увагу громадян, що в такі моменти треба дійсно переховуватись в укриттях, а не просто виходити на вулицю, щоб не бути ураженим у приміщенні або в будівлі, тому що, наприклад, автосалон мав скляне покриття дуже велике в площі, і, звісно, при таких розривах воно може мати додаткову уражаючу силу.